8:30 і знову в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Що важливого відбулося у Миколаєві та області останнім часом, ви дізнаєтесь із репортажів наших кореспондентів. У студії працює Тетяна Філіпова. Доброго всім ранку. Дорожня аварія між Миколаєвом та Одесою. На трасі М-14 водій не впорався з керуванням та автівка злетіла у кювет. У результаті дорожньо-транспортної пригоди з 8 пасажирів загинуло 5. Мікроавтобус «Нісан» прямував з Кривого Рогу до Одеси. В автомобілі знаходилось 8 пасажирів. Вони скористувалися послугою «Бла-бла-кар». З невідомих причин водій не впорався з керуванням та врізався у дерево. Зараз за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. В рамках цього кримінального провадження призначено проведення ряду експертиз, після проведення яких буде відомо причини. Автомобіль демонтували рятувальники. Один постраждалий самостійно сам вибрався із понівеченого транспортного засобу. Останніх 5 загиблих та 2 постраждалих деблокували рятувальники. Всього від Державної служби України з надзвичайних ситуацій залучалася 1 одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. 2 пасажирів знаходяться на амбулаторному лікуванні. Ще один 17-річний хлопець перебуває у хірургічному відділенні. Хлопця доставили у дуже важкому стані. Політравма, закрита черепно-мозкова травма. Відкритий перелом та вивих лівого ліктьового суглобу та перелом верхньої третини лівого стегна. Інші – стан середньої тяжкості, забої струс мозку. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Кайтів або повітряних зміїв з усього світу запустили у небо над Трихатами у рамках 2-го міжнародного фестивалю. 80 кайтерів з 10 країн світу продемонстрували миколаївцям та гостям міста повітряних зміїв різних форм та розмірів. До неба злетіли панда, рибки, віслючок, Дід Мороз, дракони, чортеня та інші чудернацькі створіння. Одноднорічний Вадим приїхав на фестиваль з друзями-велосипедистами. Подолали 35 кілометрів. Хлопець каже, в минулому році не вдалося подивитися на повітряних зміїв. Фестиваль повітряних зміїв, він асоціюється з мирним небом, ще є актуальним сьогодні. І такий дух свята, хочеться ось прийти, прийняти участь, побачити, як воно. 8-річна Ксенія прийшла на фестиваль з мамою та подругами. Взяла з собою літуна. Назвала метеликом. Запускатиме його вперше. Я ще не вмію запускати змії. Я от думаю зараз навчитися. Мені трохи пояснили. Я спробую запустити змія. Я хочу, щоб він полетів в мене високо. Він такий яскравий. Моїх подруг теж дуже яскраві. Я хочу, щоб вони всі разом летіли. І якщо загодимось, то мама нас точно знайде по зміям. Гості фестивалю чекають, коли у небо запустять велетенських повітряних зміїв – кайтів. Для того, щоб вони піднялися, потрібні спеціальні погодні умови. Перш за все, ми вітру і сонце залежні, це скажемо чесно. Тому ми залежні від вітру і ми залежні від, якщо не від прямого сонця, то аби не було дощу. Андрес Сок 20 років займається кайтингом. Приїхав з Естонії, в Україні вперше. Каже, в його країні повітряними зміями майже ніхто не займається. Привіз на фестиваль 2 кайти. Увлечення почалося дуже давно, багато років назад. Я після падіння Совєтського Союзу я поїхав в Швецію. І хотів купити щось для дитини. Пішов в магазин і купив воздушні змії. І, к моєму удивленню, вона літала. І потім я почав в інтернеті копатися, хто створив цей змій. І тоді я зустрів тих людей, з ким я тепер тут. Серед любителів кайтингу і українці. Пан Володимир приїхав зі Скадовська. 32 роки керує аерокосмічним гуртком. Вдруге привозить на фестиваль своїх вихованців і їх саморобні кайти. Розповідає, демонстрували своїх зміїв за кордоном. Проте на батьківщині вітер краще. Вітер тут дуже такий загадковий, непередбачуваний, і воно вносить свою родзинку в польоти. От, наприклад, ми літали, ну, я особисто літав, мої
Так, учні літали в Індії, в Індонезії, Малайзії, Сінгапурі. І сьогодні в цьому році літали також у Китаї. То там вітри, ну, чи вони іноземні, чи вони якесь там повітря інше, але наш український вітер рідніший. Фестиваль тривав два дні. Для гостей облаштували фотозони, місця з майстер-класами та фуд-майданчики. На сцені – виступи музичних гуртів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Наступний огляд чекайте о 13:30. Ми працюємо, щоб ви знали про головне. Побачимося.